Це ядерна кнопка. Діти передали на всякий случай, якщо Путлер захоче щось з Україною зробити, щоб ми мали захист свій. Бійці 100-ї окремої бригади територіальної оборони Волині нині несуть службу поблизу українсько-білоруського кордону. У новинах часто чути, що існує ризик вступу у війну білоруської армії, однак на волинському напрямку наші українські військові напоготові, тож ймовірність наступу для них точно не стане несподіванкою. Тут дуже багато літає всякої ерунди. І мусимо прикривати позиції, щоб зверху їх не було видно. Тут мотивовані всі, тут навіть нема про що говорити, хлопці прийшли самі, ніхто їх не тягнув, нічого. Тут, рахуйте, всі добровольці, всі знали, чого йдуть, знали, що вони йдуть захищати, і знають зараз, що, ну, яка задача перед ними поставлена, і готові її виконати. А до я. Білорусам буде тут ще хуже, тому що вони зрадники. Це просто зрадники, це... Так, в кавичках, братський народ, який встромляє ножа в спину. І я хочу жити в вільній країні. Мене не треба освобождати від чого. То, що в нас от їдеш по селах асфальт, везде. Це ж наша земля, і неважно, чи схід, чи це Крим, чи це Західна Україна. Треба буде, поїдемо туди на схід. Тероборонівці розповідають, готові до будь-якого розвитку подій. Якщо білоруси і наважаться ступити на нашу землю, бійці жартівливо кажуть, перетворять їх на деруни. Ба більше, допоможе нашим військовим у цьому західна зброя. Наприклад, ось цей шведський протитанковий гранатомет, який військові називають трембітою. Є у нас такі трембіти зі Швеції, Карл Густав. Якщо сюди сунуться білоруси, ми їм заспіваємо просто наші волинські пісні. І мало їм, думаю, не покажеться. Якщо вони хочуть бути дерунами, хай сюди й не лізуть. Бо інакше, ну, це наша земля, ми мусимо її захищати, якби. Тобто наші батьки, кого діти, жінки. Нині на півночі нашої області ситуація спокійна. Військові контролюють кожну ділянку кордону. У цьому допомагають тероборонівцям і місцеві жителі. Місцеві показували, деякі є стежини, щоб ми знали, кудою нам, якщо вони можуть пройти. Деякі є дороги непроїзні, де немає їх на карті. Бо в першу чергу, якщо щось буде починатися, це будуть перші ті диверсійні групи. За словами голови Ратнівської громади, життя в селищі продовжується, але кожен насторожі. Люди повністю впевнені та довіряють Збройним силам України. Вже немає паніки, люди спокійно собі працюють, люди спокійно планують свої справи. Звісно, що вони насторожі. Насторожі, тому що ми живемо в військовий час. Тому, ну, все якби стабільно, але насторожно. Особисто я реагую спокійно. Я не знаю чому, але паніки такої, що такої паніки немає. Але я знаю, що у нас дуже хороша Збройна сила України, тому я надію, що ми в безпеці. Спочатку було теж страшно, а зараз вже привикла. Вже. Добрі новини, що наші перемагають, вже тіснять і... що тут нічого не буде. Волинські тероборонівці постійно відпрацьовують бойові навички та не втрачають жодної хвилини даремно. Тож, за їх словами, якщо все ж таки і буде наступ, то білорусам буде ще гірше, ніж рашистам.